Погода на Тернопільщині опинилась під впливом циклону. Це зумовило різке похолодання, дощ і сильний вітер. Погодні ми спостерігалися достатньо складні, з грозами, з градом, з шквалами та поривами вітру. До кінця сьогоднішньої доби і на завтрашню добу, на 28 серпня, в нас подібні погодні умови ще спостерігатимуться, тому що ми ще будемо у фронтальній зоні, проходитимуть вторинні атмосферні фронти, тому на 28 серпня на ніч ми ще прогнозуємо короткочасні дощі місцями, пориви вітру 15-20. Збережеться 28 серпня і низька, як для серпня, температура. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки 7-12 градусів тепла, а вдень температура досягне 15-20 тепла. Такою погодою літо не завершиться, обіцяють синоптики. Вже з середи, 29 серпня, на Тернопільщину прийде потепління. Область перейде у поле підвищеного атмосферного тиску, тому дощі припиняться, а температура підніметься. Вдень до 20-25 тепла. Без парасолів, відзначать День знань школярі, обіцяють синоптики. Тепло та сухо, місцями і до 28 градусів, буде в області на вихідні. Достатньо жарка погода, яка спостерігалася в серпні, вона обумовлювалася досить теплими, дуже теплими повітряними масами з півдня, тому у нас спостерігалася суха і спекотна погода. На зміну їй прийшли атмосферні фронти, холодні, дуже активні, тому погодні умови змінилися, випадали дощі, спостерігалися грози, пориви вітру. І така погода на сьогоднішній день, яку ми спостерігаємо, вона є типовою для Західної України.